побратими, українці, хто є влада в цій країні? Не чую, хто є влада? Чому ми ходимо і просимо вже більше 20 років, щоб виконували те, що повинні виконувати? Тому що дурні! Ми вийшли сюди з вами. Три вимоги були. Що нам дали? Ось що нам дали. Чому це сталося? Тому що немає у нас закону про імпічмент. Тому що та людина, яка там сидить, я не буду казати прізвище, їх там було багато. Вона нічим не відповідає перед нами. Тому вимога закону про імпічмент – це перша вимога, яку ми будемо ставити. Ми будемо ставити. Чому ми просимо людей, які стоять зараз за мною, там працюють чи не працюють, виконувати те, що вони нам пообіцяли? Чому? Тому що немає у нас ніякого інструменту, щоб їх оттуда забрати. Вони бігають із фракції в фракцію, розказують нам сказки, а ми ходимо і просимо їх. Хто є влада? Нам потрібен закон, який буде прописано, як ми можемо забрати з Верховної Ради, з місцевих рад депутатів. Вони повинні відповідати перед громадою, бо ми є джерело влади. Так? Тому ми будемо стояти тут. Ми нікого ні про що не просимо. Це наше. Ми це заберемо. Зараз ми підемо до президента. Ми не просимо поліцію нас пропустити. Ми вільні громадяни в своїй країні. То, що вони витворяють зараз вокруг Києва, зупиняють автобуси з людьми, які сюди їдуть, як Янукович це робив. Це порушення закону. І за це вони будуть відповідати, так? Тому я дуже прошу, ми взяли на себе обов'язок по охороні цього табору. Я всіх прошу, ніхто не сперечається на пунктах пропуску. Показувати свої речі, показувати свої сумки, щоб не було провокації. Вони зараз будуть сюди присилати провокаторів, будуть присилати бомжів, щоб показати, що ми тут маргінали. Це не так. Бо ми є громада, ми є громадяни України, так? Так! Дякую вам! 15 хвилин. Ми починаємо йти колоною. Виходимо через ту нашу проходну. Дуже прошу бійців батальйону «Донбас», ОУН, «Айдар», Збройних сил України, Національного корпусу, охорона колони, щоб не було ніяких провокацій. Ми поки що йдемо мирно. Слава Україні! Друзі, 20...